Отож, ми повертаємось і хочемо представити вам нашого наступного гостя. До нас завітав Микола Пихтін, колишній начальник Миколаївського карного розшуку, також генерал-майор міліції. Вітаємо вас. Вітаємо вас. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Тим більше, що 15 квітня – це День карного розшуку України. Саме з цього питання вже і поговоримо з вами. Хотілося б дізнатися, взагалі, як становлення служби карного розшуку відбувалося. Карний розшук був організований в 19-му році, 15 квітня, і з цієї дати ми всі відмічаємо День карного розшуку, українського карного розшуку. Знаєте, спочатку, коли організувався карний розшук, було дуже тяжко, і тому на службу залучалися молоді хлопці, які не мали досвіду в роботі, які просто працювали на ентузіазмі. З того моменту карний розшук пройшов великий шлях. Спочатку він боровся з внутрішніми ворогами. Під час війни, коли наша вся держава боролася з ворогом, з Німеччиною, карний розшук приймав участь в Великій Вітчизняній війні і на фронтах, і в тилах. І в післявоєнний період, коли розгул був бандитизму, коли всі люди відбудовували державу, карний розшук стояв на захисту їх. На сьогоднішній момент карний розшук має дуже багато позитивних результатів своєї діяльності за цей період. Хочу сказати, що на протязі всього цього періоду Миколаївський карний розшук також приймав участь в і від будівництві нашої держави, і в її захисті. І тому робив все для того, щоб Миколаївщина була в числі перших по розкриттю злочинів, по профілактиці злочинності, по задержанню злочинців. А от взагалі, яке місце посідає служба карного розшуку у міліцейській ієрархії? Знаєте, є такий... Прислів'я є таке, що хто не служив в карному розшуку, той не знав іменно цієї роботи міліцейської, роботи, яку потребують сила, витримка, яку бажають пройти всі. Ну, в системі міліцейської ієрархії карний розшук має перше місце, тому що на протязі ряду періодів карний розшук був, я вже говорив, на рубежі, на першому рубежі. І тому із карного розшуку в процесі розвитку системи міліцейської вийшли ряд других служб. Чому називалася шістерка УБОП? Значить, тому що в карному розшуку був шостий підрозділ. З них потім реорганізувався він і по нормативним документам став управління по боротьбі з організованою злочинністю. Було організовано управління по боротьбі з торговлею наркотиками боротьбі. Був організований і вийшли торгівля людьми і ряд других підрозділів, які в настоящий час працюють самостійно, але вони всі вихідці з карного розшуку. Тому для системи міністерської карний розшук дуже дав багато. В загальній ієрархії, взагалі на сьогоднішній день, яке місце воно займає карний саме розшук? Ну, якщо взяти в процентному відношенні, я говорив, то одне з перших місць займає, тому що злочинців. Злочин потрібно розкривати, злочинців потрібно затримувати, а потім тільки слідство направляє уже по даному злочину і по даним злочинцям матеріали до суду. Потім тільки суд приймає рішення. Тому що якщо не буде карного розшуку, не буде кому займатися. А ось які взагалі якості ділові, можливо, у вас вихвалила служба карного розшуку за весь цей час роботи? Ну, по-перше, витримку, по-друге, мужність, по-третє, силу волі. Тому що працівники карного розшуку відносяться до тої категорії людей, яким можна навчити всіх. Да? Якщо не буде оперативного, отої смикалки оперативної, якщо не буде, як говорять на русском язикі, чуйки оперативної, то не буде і розкриття злочину. Тому, наприклад, я рахую, що на протязі роботи в карному розшуку мені дуже багато дало те, що розшук заставляв самостійно приймати рішення, по-перше. По-друге, приймати рішення в дуже короткі терміни, тому що злочинець не дає для того, щоб десь зорієнтуватися і так далі. Ну і по-третє, ви знаєте, силу волі виховувати в собі, тому що
Бували випадки, що виїжджаючи на розкриття злочину, сутки, двоє буваєш, без всяких там підтримки, без харчування і так далі, і так далі. Ну, буває там якісь. Все це потім дало можливість і керувати людьми краще, тому що ти знаєш цю роботу, входити в їхні всі нужди і робити те для того, щоб люди, які працюють в цій службі, в цій системі, мали захист, їхні сім'ї мали захист, і вони відчували, що за ними стоять нормальні керівники. У вас дуже великий досвід роботи в карному розшуку, ви сказали, які якості ви набули. А ось я знаю, що є навіть випадки, коли жінки у вас працюють. Ось як ви можете сказати, чи місце жінці у карному розшуку? Ну, по-перше, жінок працює не тільки в карному розшуку, жінки працюють в системі дуже багато. По-друге, я рахую, що жінка в системі міліцейській чи поліцейській зараз, вона повинна бути, тому що вона десь здержує своїм появом, своїм інтелектом, своїм розумінням життя, навіть ярих і розісників, і всіх міліціонерів. Ну, а по-третє, є такі види діяльності і в карному розшуку, і в другій міліцейській, де повинно ведись і документоводство, і робота з паперами і так далі. Жінки це роблять і досвідчено, і більше актуально, ніж чоловіки. Тому що я рахую, що потрібно, щоб жінки були, і хай вони працюють. Приємно це чути від чоловіка. А ви обмовилися про те, що за роки роботи, який вже у вас досвід, хотілося б дізнатися, скільки вже років ви в цій справі, і взагалі, чи були якісь за цей час резонансні справи, розкриття, от що вам запам'яталося якнайбільше? Ну, я попрацював в системі міліцейській 29 років. Із них на оперативній роботі, ну, я враховую, коли працював і заступником начальника, і міліції, і карного розшуку, і главка в Криму, тому що безпосередньо керував працівниками карного розшуку 25 років. Останніх 3,5 роки я працював в Херсонському юридичному інституті. І, ну, будемо так, як зараз модно говорити, передавав досвід, який набув на протязі цих років молодому поколінню. За даний період, знаєте, дуже багато було злочинів, дуже багато було, тому що я працював в різних регіонах і Миколаївщини, і нашої держави України. Тому резонансних злочинів дуже було багато. Пам'ятаю їх, ну, процент, відсотків 70 пам'ятаю всіх злочинів, тому що безпосередньо приходилось розкривати їх. Найбільш регіональні, такі найбільш злочини, які запам'яталися, це в Криму було вбивство сім'ї Куртемінових. 5 осіб. Ну, чому я так говорю? Тому що там було багато вбивств, ну, троє було вбито дітей. Значить, дві дівчинки, сім'я татарська, дві дівчинки і хлопчик. Хлопчику було всього 5 років, і в нього 7 раз кілер випустив всю обойму з пістолета. Потім, коли ми розкрили цей злочин, затримали, розумієте, і от спілкуюся з цими людьми, які скоїли цей злочин, не можу зрозуміти їхню психологію. От я, наприклад, скільки попрацював, скільки задерев злочинців, до сьогоднішнього дня не можу поняти психологію. Я можу поняти психологію крадівника, який вкрав щось. Я можу поняти психологію наркомана і другого. Ну, вбивцю, який вбиває дітей, який вбиває заради наживи, і буквально з цього злочину нічого не було взято, тому що вони йшли, думали, що там були гроші, а грошей не було. Значить, взяли всього телефон мобільний, взяли всього, ну, тисячу гривнів, це не гроші були, розумієте, ну, батько, мати, троє дітей і їхні родичі, шість осіб загинуло, розумієте, тому що і всі злочини пов'язані з дітьми, був випадок на Миколаївщині, я працював начальником карного розшуку, також загинула сім'я, злочинці, наркомани, вбили матір двох дітей, їхніх дорослих, а дитину маленьку, ну, внука матерного залишили і підпалили дім. Це було в 2000 році. Значить, дитину не тронули, потім, коли ми їх затримали, розповідали, що думали, що дитина задихнеться в диму. А дитина проснулася і вийшла по ступеньки, спустилася з другого поверху, і так обнаружили люди, які йшли на роботу, і затушили. Коли задержали цих злочинів, вони скоїли ще ряд вбивств, коли задержали цих злочинців і розкоїли цей злочин, то також не можуть зрозуміти. Ну, ясно, вони йшли за наживи, тому що їх ломка була, були наркомани і так далі, і так далі.
Ну, тобто, і... за скільки років я бачу, що у вас неймовірний досвід, можна вже романи писати. А ось чи ризикували ви з життям своїм під час розкриття злочинів, виїжджаючи на якісь операційні будинки? Знаєте, я завжди говорю, що кожен працівник карного розшуку, який виїжджає на розкриття злочину або затримання злочинця, він ризикує життям. Тому що злочинець неадекватний завжди, і який він прийме дії по відношенню до працівника міліції, вони неадекватні. Їх не можна спрогнозувати, їх не можна зробити, їх не можна якось упередити. Да, підготуюся, да, готуємо ми людей, готували, сам готувався, да, давав команди, да, стріляв, тому що приходилось, команди давав, стріляв. Ну, повірте, коли задержуюсь якусь злочинне групування або злочинну групу, то є спеціальні підрозділи. Тоді був «Беркут», «Сокіл», задіюєш їх, це люди організовані, люди досвідчені, люди, які безпосередньо займаються цими. Тому на затримку, вже коли знаєш, що йдеш дійсно затримання злочинного групи або групування, то задіюєш цих спецпідрозділів працівників. Тому працівник карного розшуку, виїжджаючи на розкриття злочину, він каже, день ризикує життям, розумієте? А чи були у вас колись поранення під час? Ні, дава Богу, поранень не було, розумієте, були випадки, але вони до поранень не доходили. А так, як взагалі сім'я ставилася до ось такого вашого вибору професії? Тому що зрозуміла річ, що кожного дня ризики, зрозуміла річ, що сім'я ж не рується. Ось ми сторонні люди, і нам і то якось аж хвилюємось. Да. Ви знаєте, я вдячний своїй сім'ї, вдячний дружині Алі, доньці Ольги, за те, що на протязі всього мого міліцейського життя вони були рядом зі мною, де б я не був, вони підтримували мене. Вони в трудну хвилину захищали мене, вони стояли поряд, вони розуміли всю ситуацію. І, мабуть, того, чого я за все міліцейське життя достиг, це, мабуть, заслуга, і не то, мабуть, а 100% їхня заслуга, тому що... Надійний тил. Да, розумієте, тому що ніколи не було в мене ніяких непорозумінь по роботі, завжди входили в моє становище. Ну, всякі були випадки позитивні. Якщо це було радість, то ми разом радувалися, якщо це було горе, то ми разом переживали, тому що всякі випадки були в карному розшуку, і були і покарання, і були заохочення, але це все робила разом сім'я. Та я їм вдячний, і хочу сказати слова вдячності ще й доньці, тому що вона виросла, батька не бачачи, розумієте, колись вже взросла дитина, коли приїхала. Зараз я вже не працюючи в відставці, да, їдем на машині, вона каже, панада, було 30 років ждати, щоб з тобою отак, до 30 років дорости, щоб з тобою отак свобідно можна було поспілкуватися, а то все не було як. Та що, я думаю, і в кожного працівника карного розшуку, якщо сім'я на його стороні, то в нього є позитивні результати, і він достигне тих вершин, які він перед собою ставить. А без цих вершин, без ставлення цих вершин не можна працювати не в карному розшуку, не в системі. Я думаю, що ви також хочете подякувати і сказати якісь слова, побажання та привітання для своїх колегам. А ось на камеру да, можна... Шановні, да, шановні мої сискарі, шановні ветерани сиска, сьогоднішній день я хочу сказати слова вдячності в першу чергу ветеранам за те, що ви зробили, ви заклали той фундамент, по якому зараз працюють молоді працівники карного розшуку. Я хочу сказати слова вдячності матерям, дружинам, донькам, всім тим, хто є надійним тилом працівників карного розшуку, за ваше терпіння, за ваше розуміння, за вашу повагу і відношення до цієї служби і до ваших чоловіків, до ваших синів, до ваших батьків. Я хочу сказати слова вдячності сьогоднішнім працівникам карного розшуку. Вам сьогодні трудно. Я розумію, як трудно. Тому що йде реформування. Реформування десь, я рахую, що воно не в повній мірі відповідає тому реформуванню, яке повинно бути. Тому що навчити працівника карного розшуку дуже тяжко. Щоб стати ним, треба певний час. Так що вам терпіння, вам видержки, вам досвіду набування сьогоднішнього часу. Всього кращого. Хай вас береже Господь Бог, хай вам допомагають люди і будьте разом з людьми. Зі святом вас. Дякую вас, вас також зі святом. Спасибо. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Дійсно, неймовірна розмова. Ну і ви подумайте все ж таки про романи. Історій та багато. Дякую. Можна хроніку написати. Якщо то, приходьте анонсувати книжку. Доброго.